А підходить дитині 7 років від сухого кашлю амброксол. Ну, дивіться, амброксол – це є муколітичний відхаркуючий препарат, який навпаки стимулює і покращує відходження мокротиння. І він не буде зупиняти сухий кашель, а навпаки буде його ще більше стимулювати. От тому я вам скажу, що він дитині не підходить. А вам би особисто радив з дитиною звернутися до лікаря-педіатра або до сімейного лікаря, щоб дитинку послухав. От і все. Друзі, напишіть в коментарях, які ви препарати приймаєте при сухому кашлі, а які при вологому. І не забудьте на мене підписатись на мій інстаграм.